Так, ну і ще на завершення розкажу вам про те, що намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла звільнили з-під варти, адже за нього внесли заставу в розмірі понад 900 тисяч доларів. Більше подробиць вже згодом, сподіваюсь, будуть вони буквально там за кілька хвилин в наступній моїй ефірній годині. Ваше блаженство, дорогі владика Онуфрій, владика Антоній, всі браті, захисники, отець Нікіта, Олег Борисович, мої всі домашні браті і сестри, особисто браті, я вам дякую за ваші молитви, за ваше терпіння, за вашу любов.